Divi će ljudi dobre, ja zastriju drugo Andriuša, Andriuša, Andrej, Andreas, Andre. Smrt fašistom. Smrt fašista. Čujte? Dobri ljudi, mi v Toronto v Edmontoni, čudova ljudina zastriju tu taj v Edmontoni. Ja je ljudina iz Sovjetskog Sojuza, ja tam rodivši. I тепер стало щось друге, я там не був, не знаю, де що вони є. А де ви ще народив, в якому місці? Скажіть, Андрію. Варшава. Ви ще в Варшаві родили? Що ви мене тут дурите? Ну ви же ще в Варшаві уродів. Коло Києва. He's pulling моє, пул з моє, з Києва. Ми займали Варшаву. Коли? В 21-му році? 1944. А чому ви не пішли, зупинилися на Вишлі? Скажіть мені. На Вишлі? Ага. Що Сталін не дав приказу йти далі? Мені ніхто приказ не давав. Бачите? Рокосовський, ваш генерал польський був, командуючий першим білоруським фронтом. Він казав, вони підкораються Лондону, не мені. Слава повстанню варшавському. Андрій був над Віслом в 44-му року. Рокосовський не дав розказу армії помагати повстанню варшавському. Варшавського полка льотнічого, перша дивізія польська, Варшавська полк, Краковський полк і ночні бомбардувальники. Три полка польські. Три полка, понімаєте? Андрію, дай вам Боже здоровечку, скажіть, скільки вам років? Маємо 94 роки. 94 роки. Фір у найчість яре. Фір у найчість яре. 94 роки. Скажіть ваше прізвище, то вже не таємниче. Як ще називаєте? Кескесе? То є таємниче. Андр, таємниче, добре. Не хочете сказати, то ні, я це скануюю. Добре, в порядку. Андрію, дуже вам дякую, пане брате. Я Дай вам Боже здоров'я, чекайте, що з ним...